Прем'єр-міністр, як приїхав до Маріуполя, відразу у 26-ту школу. Тут працює наймолодший в Україні директор. Миколі Чайкіну лише 24. Про це Володимир Гройсман дізнався з новин, тож вирішив, треба зустрітися. Я, в принципі, приїхав з однією метою. З вами познайомитися, перше, а по-друге, запитати, чим можу допомогти. У цій школі давно мріють про сучасний стадіон, де буде модернізоване поле. Прем'єр обіцяє, допоможе. Я пообіцяв сьогодні, що ми допоможемо побудувати стадіон, але моє завдання не в тому, щоб побудувати стадіон тільки в цій школі, а створити систему і побудувати стадіони у всіх школах. І це завдання перед Міністерством освіти, це завдання перед Міністерством молоді спорту, щоб стадіон. Це завдання, і воно буде виконано за декілька років. Сучасне обладнання та яскраві кольори – наступний візит до оновленої дитячої поліклініки. Анна Медреєстратор бачила заклад до ремонту. Тепер чекає на перших пацієнтів. Краски дуже яркі, діти дуже люблять яркі краски. І мені кажется, навіть не страшно буде приходити на прийом к врачу, тому що все багато таких, як би сказати, відвлечень, пуфики м'які, ігрушки для них різні. Тобто, як от взагалі просто приходять поіграти. Не тільки краса і користь. Новітній рентген-апарат автоматично передає знімки відразу на комп'ютер. Кабінет стоматолога теж з новим устаткуванням. Кожна больниця повинна виглядати саме так. Саме головне больниця – це що? Кадри. Болюча тема для міста – водопостачання. Місцеві чиновники обіцяють, вода буде з власних джерел. Альтернативні істочники водоснабження, тобто ми не качаємо по Южному Донбасскому водоводу, а українськими спеціалістами розрахували баланс, подивилися, що води ріки Кальчик і Кальмус достатньо для того, щоб закрити потребність міста Маріуполя. Проблеми з якістю теж вирішать, зауважив Володимир Гройсман. Щоправда, на це потрібен час. Ми підтримали, соглашення підписали, 64 мільйона євро определено. Гарантии государства будут. Ваша задача – найти техническое решение и максимально быстро приступить к его исполнению. Безусловно, это будет несколько лет. Пока вы будете делать, заниматься проектированием и так далее, конечно же, вот, и наружным сетям, и внутренним сетям уделить внимание. Після справ прогулянка прем'єр-міністр походив центром міста, побував у відремонтованому театральному сквері. Валерія Семічихіна, Нестор Бондаренко, інформаційна програма «Дзеркало».